Саме у цьому кафе зустрічалися колишні військові з людьми, які приїхали на білій Тойоті. Переговори пройшли невдало, почалися крики та стрілянина. Колишній боєць 93-ї мотопіхотної бригади Олексій Вагнер загинув на місці від кульового поранення в голову. Ветеран 11-го батальйону 59-ї бригади з позивним «Щука» помер в лікарні. На жаль, один був в стані клінічної смерті, він загинув, реанімаційні заходи без ефекту. Стан інших двох розцінюється як тяжкий, трьох як середнього ступеня тяжкості, двоє знаходяться ще в реанімації. Було проведено 4 оперативних втручання з вилучення куль і інородних тіл. Усього доставлено 6. Один, на жаль, загинув одразу після того, як потрапив до приймального відділення. Зараз у вас 5. Зараз 5. Чи є загроза життю у комусь? Стан, я повторюся, стан двох тяжкий, стабільний, і стан трьох середнього ступеня тяжкості. Наразі такої наявної загрози для життя немає, але вогнепальні поранення мають такі властивості давати ускладнення в відтермінованому часі. Тому поки що двоє з них знаходяться в реанімаційному відділенні. Поранення яких там кінцівки, там тулуб, там голова, може? Так, поранення різноманітні, поранення черевної порожнини, поранення кінцівок, вогнепальний перелом гомілки і сліпі поранення м'яких тканин. Адвокат Едмон Саакян сам приїхав до обласної лікарні імені Мечникова з пораненням у живіт. Його прооперували, і він знаходиться під охороною. Саакян отримав 4 поранення, одне з яких серйозне. Це наскрізне поранення у живіт. Стан чоловіка лікарі оцінюють як стабільно середньої тяжкості. Він втратив значну кількість крові. Сам постраждалий каже, що прийшов на переговори, щоб захистити брата, в якого є будівельний бізнес. Зі своєю адвокатською діяльністю він напад не пов'язує. Визнає, що відстрілювався від бандитів саме він. Для цього він взяв з машини карабін. Вони там назначили зустрічу. Хто вони? Хто ці люди? Хто вони? Наїжджали на брата моєго. Кого ви чого? Якоби, що кому-то там должен денег. На самом деле он не должен их. Мы приехали с бумагами разобраться, что вот все бумаги, никому денег не должны. Потом подвалило, сперва был их один или два человека, потом подвалила резко толпа, и у одного под курткой я увидел автомат. Стрелял только я. И вот это вы ранили этих всех? Ну, я ж не зря воевал столько лет. Если бы там 30 патронов было, як в автоматі, то було б, звісно, краще, але, к сожалению, було всього 10. Правоохоронці кажуть, що знають нападників, але прізвищ не називають. Лише повідомили, що троє проживають у Дніпрі, один виходить з Донеччини, ще один – іноземець. Поліцейські вилучили автомат та 2 пістолета. Зброю бандити викинули на вулиці, коли тікали. Двом вже повідомили про підозру, що 3 учасників конфлікту розшукують. По результатам проведенных следственных действий, 2 человека из этих 4 арестованы, задержаны по 208 статье, им уже вменяется обвинение, ну и 2 человека, их роль будет доследжена в процессе следствия, тоже будут вынесены соответствующие процессуальные решения. То, что изъято на месте происшествия и в других местах, ну, имеем автомат Калашникова, имеем пистолеты и другое оружие, которое сейчас будет исследовано, его история, возможное использование в других преступлениях, этим сейчас занимаются эксперты. За фактом стрілянини у Дніпрі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Аліна Ворушило, Євген Петренко, Дніпро, новини на ТРК «Чорноморська».